Шановні наші захисники Збройних сил Батьківщини. Дякуємо вам за вашу силу та мужність. За те, що ви захищаєте нас. За те, що можемо кожного ранку знати, це вдома, за те, що попри обстріли та крізь руїни, ми можемо бачити схід сонця. За те, що завдяки вам в мене є можливість прокинутися зранку в своїй домівці. За вашу силу, відвагу, мужність. За можливість працювати і відпочивати. За кожен сантиметр відвойованої нашої рідної землі. За відчайдушну мужність, за вашу витривалість. В тихі дні, ночі, за життя. За можливість просипатися у своєму ліжку. Дякуємо за мужність, самовідданість, патріотизм. Дякуємо вам за можливість жити і працювати під мирним небом. Дякую вам за тихі спокійні ночі. Дякуємо за посмішки наших дітей. Дякуємо усім. За ціною власного життя. Історія, свободу і незалежність. Ваша відвага сьогодні – це наша незалежність і воля завтра. Ми віримо у вас та ваші сили. Бережіть себе та повертайтесь живим. Ми пишаємося вашою наснагою та віримо, що вас оберігають наші молитви. Бережи кожного з вас, янгол-охоронець, і повертаю кожного з вас додому живим. Віримо в вас, віримо в ЗСУ. Віримо в Україну! Віримо в перемогу! Слава Україні! Героям слава!